Океан Ельзи у Сумах. О 20:00 на стадіоні «Ювілейний» стартував концерт гурту в рамках світового туру тривалістю в 2 роки. В Україні заплановані концерти у 7 містах, Суми – одне з них. Проте як в обласному центрі? За кілька годин до початку концерту зустрічали гостей, знає моя колега Юлія Дунаєвська. Ось в цей готель поселився Святослав Вакарчук разом зі своєю командою. Зараз музиканти на саундчеку на стадіоні, тож і ми їдемо туди, аби дізнатися, що там відбувається зараз. На стадіоні за 3 години до концерту вишикувалася черга фанатів. Серед них є й такі, хто чекає з самого ранку і приїхав з інших областей. З 9 ранку. І з 9 ранку ви тут стоїте? Так, я тут. Але концерт на 8 годину вечора. Чому ви прийшли так рано? Просто тому, що у мене потяг так рано і пізніше ніяк взагалі. А звідки ви приїхали? Я з Ніжина. Ми їхали дуже здалека. Я з Запоріжжя. Моя любима Черкас, тому для нас це праздник. Ми з Запоріжжя приїхали на концерт Океана Ельзи спеціально. Про Океан Ельзи. Класна група, отлична. Дуже хочу попасти к ним на концерт, буду вперше і... Надеюсь, все будет очень классно. Слушаю уже очень давно на концерте, 3-й раз. Ну, не знаю, как и анализы, может, кому-то не нравится. Это самая крутая украинская группа и вообще самая крутая в мире. Як і кожного разу в організації концерту гурту «Океан Ельзи» допомагають півсотні волонтерів. Стати ним дають можливість кожному. Між охочими влаштовують конкурс. Треба подати заявку на їх офіційний сайт з тим написати твір, що для тебе значить «Океан Ельзи». Перед концертом навколо ювілейного заблокували дороги. З метою забезпечення публічної безпеки буде обмежено рух з 17:00 по 24:00 вулицями, прилеглими до стадіону «Ювілейний» у зв'язку з проведенням концерту гурту «Океану Ельзи». За інформацією транспортного відділу, сьогодні маршрутки, що курсують повз стадіон, їздитимуть містом до 1:00 ночі. Юлія Дунаєвська, Сергій Лазаренко. На часі новини.